Будемо говорити про сумну дату, роковини Грибовицької трагедії. Вже традиційно ми спочатку дивимося сюжет від неї, а далі будемо спілкуватися з нашими гостями та також запрошувати інших представників до центрального мікрофону. Далі продовжуємо. «28 травня 2016 року загорівся величезний сміттєвий полігон у Грибовичах. Після двох днів гасіння гора зі сміттям обвалилася. Під завалами четверо людей. Полігон закривають, а місто поглинають тони непотребу. Львівське сміття починає мандрувати Україною. Ми є в блокаді». Прокуратура оголошує про підозру екс-начальнику управління житлово-комунального господарства Юрію Гольцю. Через два тижні його затримують в іншій справі – отримані відкази. Січень 2017-го Львівський апеляційний суд визнає протиправною бездіяльність міського голови Львова та міськвиконкому. Вони не забезпечили належної експлуатації звалища у Грибовичах. Втім, голови на посадах не полетіли. Ситуація у місті критична. До Львова приїжджає прем'єр Володимир Гройсман. Влада не може знайти ділянки для нового сміттєвого полігону. Ту землю дали, вона тобі не підходить. Гроші на рахунках в тебе є. Проектну документацію тобі погодили. З французами я домовився. Що ще я маю зробити, щоб ти навів порядок в своєму місті? Хочеш, щоб я вибачився? Ну, давай я вибачусь перед львів'янами за те, що 11 років ти не вирішуєш цю проблему. Врешті Львів, область та ще два десятки обласних міст підписали меморандум. До 2019-го відходи зі Львова прийматимуть полігони цих населених пунктів. Експерти французької компанії Aegis рекомендують збудувати сміттєпереробний на території ТЕЦ-2. Розробляють стратегію, витрачають кошти та вже взимку від ідеї будувати відмовляються. З'ясували, що земля не належить Львову. Нова ділянка – поблизу очисних споруд Львівводоканалу на Пластовій. Директора Грибовицького сміттєзвалища ловлять на рекордній сумі хабаря – майже 5 мільйонів гривень. Гроші відмивали на закупівлі вапна для очищення інфільтратів сміттєзвалища. Зрештою, на лаві підсудних через трагедію опинилися четверо – колишній директор ЛКП «Збиранка» Богдан Горбаль, його заступник Борис Плашенко, директор полігону ТПВ Олександр Куприч та колишній керівник управління житлово-комунального господарства міської ради Юрій Голець. Обвинувальні акти у 2016 році скерували до суду проти Юрія Гольця роком пізніше. На сьогоднішній день жодного вироку у трагедії про загибель чотирьох людей не винесли. Нікого не покарали. Ну і ми запрошуємо до нашого центрального мікрофона Ірину Діденко, прокурора Львівської області. Доброго вечора вам, пані Ірино. І ми чули в цьому сюжеті про кримінальні справи, які є, і маємо інформацію вже з минулого тижня про нові кримінальні справи в історії, пов'язану з львівським сміттям, зокрема про те, що сміття виявили в інших областях. А розкажіть нам більш детальніше, на якому етапі зараз розслідування, що вдалося з'ясувати? Так, вітаю присутніх, вітаю вас, вітаю глядачів. Дійсно, будемо відверті, я тільки приїхала в Львівську область. Перше, що я зробила, це хотіла поговорити з місцевими жителями, що найбільше турбує місцевих жителів. В кожне містечко, в яке я приїжджала, питання номер один, ну максимум питання номер два в людей простих – це сміття. Вони кажуть, ми бачимо, що вночі їздять ці машини, воно все відбувається, нічого не зупинилося і тому подібне. Тому підняла це питання я на своєму рівні, так, і вже силами правоохоронців ми останні 5 місяців дивилися, що насправді відбувається з львівським сміттям. Встановили багато цікавого. Зараз я можу тільки озвучувати ту частину, яка вже в нас, скажімо так, відкрита до обговорення. Ми це називаємо реалізація. Це події одного дня, одної ночі. Сміття має їхати в Київську область на офіційний полігон, а приїжджає в Жидачів. От, Жидачів, 5 кілометрів від Жидачева. Директор комунального підприємства вночі завозить туди техніку, виривають котлован, висипають туди сміття, засипають.
І от наче в нас родючий ґрунт на ранок. Про це зверху не видно просто, ну, наче поле. Призначення цієї землі – це сільськогосподарського призначення, земельна ділянка. Жителі не в курсі, ніхто нічого не знає, всі отримували собі свої кошти. Частково це фінансується від кожного з нас. Так? Тому, в першу чергу львів'ян, так? З місцевого так, бюджету. Так, і дофінансовується бюджетом, власне, оце витрати на перевезення, на транспортування. Угу. Так, з бюджету. До слова, ну так приблизно, щоб орієнтуватися в сумах, тільки львів'яни витрачають десь близько 300 мільйонів гривень на рік на вивезення і утилізацію. До них доєднується ще десь 123 мільйона бюджетних коштів на транспортування. Цього року бюджетних, тільки бюджетних, освоєно 70 мільйонів тільки на це транспортування. Тобто ми розуміємо, що... Схема масштабна насправді. Я не можу розказати детальніше, тому що зараз ми вже вийшли на такий... Тобто гроші освоюють, сміття везуть набагато ближче, так, ніж пишуть в документах. І очевидно, що ці гроші осідають, ну, в чиїхось кишені. Ситуація вже триває 4 роки. Це також ми повинні розуміти. Це не перший рік і не перший ефір ми присвячуємо, на жаль, цій темі. Я вам скажу більше. За нашою думкою, я думаю, далі ми будемо детальніше вже про це говорити. Ми ще не побачили жодної машини, яка би приїхала за призначенням. Ну, скрізь їде. І в Червоноград, загубилася, і туди. І... Але крім того, куди вона мала би приїхати, розумієте? Те найдальше, куди ми відслідкували, що їде, це Корости. І, але як це відбувається, це теж це якийсь екшен. Я не знаю, це можна фільм якийсь знімати, як це відбувається. Поночі приїжджає 17 нашого машин сміття. Вони всі роблять конспірацію, вони вимикають фари, вони по рації спілкуються з тим, хто організовує захоронення сміття. Він командує ними, куди їм їхати, що їм робити. Для розуміння, вони не просто там на полігон в Коростені є, свій полігон, але вони не очікують там львівського сміття. Для того, щоб заховати, щоб навіть містяни не здогадалися, як там воно опинилося, розривається в смітті котлован, засипається львівське сміття, і потім засипається вже коростенське. І таких фактів у нас дуже багато, просто те, про що зараз я маю право говорити, так, це тільки виключно про випадок Жидачеві, де ми відкопали те сміття, там близько 300 тонн з екологами оглянули і повідомили про підозру, про забруднення земель тому, хто здійснював ці дії. Але і цей випадок, і випадок трагічний, який ми сьогодні з вами обговорюємо, це наслідки, так? Це от пошкодження земель, забруднення води, це наслідки попередніх якихось дій. Я коли, знову ж таки, спілкувалася з людьми і займалася цією справою, мені особисто було дивно, ну, як така область, яка пишається своїми туристами, пишається своєю історією, пишається своїми пам'ятками архітектурними, так? Вона має таку проблему, саме цю проблему. Ну, я надіюсь, з провадженням все, що в моїй компетенції, ми зробимо, і я покажу насправді по кожному, хто чим займається, по кожному ланцюжку цієї справи. Зараз триває в нас експертиза для нарахування збитків. Тільки після того я зможу повідомляти про підозри і показувати, хто задіяний в якому цьому ланцюжку. Але важливо також, і я закликаю всіх, хто може долучатися для того, щоб зайти в законне русло і нарешті забутися про цю проблему. Thank you.